У Гроденці завершилися змагання з гандболу серед дівчат. Це один з небагатьох районних центрів, де пропагують такий вид спорту. У народі дехто називає його «ручний м'яч». У місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі виховують спортсменок, які у майбутньому зможуть навіть перейти до професійних гандбольних команд. Такі випадки тут, кажуть тренери, не поодинокі. Спортивні ігри школярів завітали і в Городенку. Тут, де один з найкращих спортивних залів області, відбувалися змагання з гандболу. Беззаперечні лідери, саме господарки змагань, не залишили шансів жодній з команд-учасниць. Впевнено перемігши усіх суперниць, вибрали перше місце та право формувати збірну області на базі свого колективу. На другу сходинку п'єдесталу піднялися гандболістки Коломийського району. Трійку замкнули дівчата з Івано-Франківська. Ці матчі команда сьогодні виграє, останню гру має знято, тим більше проблем ніяких немає, діти готові всі, тим більше ми везли двох дівчат, які учаться, ми всіх не визнали з Львівського училища фізичної культури, везли тільки двох дівчат 2002 року. Хоч змагання проводяться серед дітей 2000 року. Проте вона на база непогана, тим більше, що ми маємо прекрасний зал 42 на 24 метри, де діти зранку до пізньої ночі шліфують свою майстерність. Вихованки Городенківщини вже багато років поспіль поповнюють ряди найсильніших команд України, Румунії, Польщі та інших країн. Утім, дівчата свою альма-матір не забувають і навіть навчаючись у Львівському спортивному інтернаті, приїжджають відстоювати честь Городенки. Як коли деколи йдуть Тернопіль, дехто в Ужгород, Кслі, Львів, Київ, як хто захоче. Я вчусь у Львові і після училища можна піти в Галичанку. Це вищий клуб в Україні. І після Галичанки можна вже попасти кудись за границю. Добрі традиції гандболу городенці будуть підтримувати. Обіцяють покращити і матеріально-технічну базу та екіпірування команди. Планують встигнути до всеукраїнських спортивних ігор школярів, які відбуватимуться саме тут уже незабаром.